Всім привіт! Виготовляю зараз зварку для літій-іонних акумуляторів і вирішив трішки зазняти відео про неї. Трансформатор я виготовив багато років тому. Даний трансформатор був виготовлений із 4 трансформаторів від радянських телевізорів. Його первинна обмотка має в собі 220 витків алюмінієвого проводу діаметром 1,7-1,8 мм. Вторинна обмотка складається із 6 витків багатожильного проводу від якогось потужного кабелю. На мікроконтролері STM8 був виготовлений макет. Корпус даної зварки був виготовлений із 7-мм фанери з підсиленням алюмінієвим уголком. Органи управління спереді, енкодер та LCD дисплей. Частково змонтував компоненти. Вимикач живлення, роз'єм живлення, блок живлення мікроконтролера, плата мікроконтролера, поки що не перекручена, семістр, який буде управляти трансформатором 40 амперний. На даний момент підключено мікроконтролер, блок живлення, вимикач, навантаження в виді лампи накалювання, дисплей, а також енкодер. Зварка має два режими роботи: автоматичний та ручний. В автоматичному режимі ми за допомогою дисплею виставляємо час зварювання. Час виставляється від 1/100 до майже 1 секунди. Купив бронзи і виточив з неї тримачі для електродів. Мідні електроди закручуються по різьбі М4 в дані тримачі. В тримачі зажатий провід від трансформатора. Зібрав зварку. Електрична частина. Передня панель. Прицепив китайський шаер, роз'єм оцей, для того, щоб підключити через нього кнопку. Включаємо. На екрані ми бачимо, що все працює. Спробуємо протестити зварку. Залишаю ось такі кратери. Щоб звільнити руки під час зварки, виготовив ось таку от педаль, яка складається з 2 алюмінієвих пластин, пружини, упору і кнопки. Сварка повністю зібрана, якраз з'явилася для неї робота. Зарити ось 3 літієвих акумулятори. Поставив педаль. 1/10 секунди. Розпочинаємо.
Закінчив роботу, акумулятори зварені. Сварка повністю відповідає функціоналу, який я в неї закладав. Всім удачі!